Що ж, ми продовжуємо і далі про ситуацію на Миколаївщині. Минулої доби в області ворог обстрілами пошкодив 24 цивільних об'єкти. Про це повідомляють в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили частково або повністю понад 17 тисяч цивільних об'єктів. З них майже 12 тисяч – це житловий фонд. Крім того, зруйновано 100 медичних закладів. Крім того, зараз в області тривають роботи з відновлення газопостачання в населених пунктах, які постраждали внаслідок війни. На тепер без газопостачання лише загалом майже 5 тисяч споживачів. Зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, доброго вам ранку. Добрий ранок. Говоримо про обстріл минулої доби і Очакова, і Очаківської громади, і говоримо про зруйновані цивільні оселі. А нагадайте, будь ласка, коли говоримо, наприклад, що ворог зруйнував 24 приватних оселі, це 24 кримінальних провадження? Безумовно. Це залежить від ступеню, чи пошкоджено, чи зруйновано, але все одно ми фіксуємо кожне правопорушення з боку російських окупантів. Якщо говорити про руйнування, давайте згадаємо дещо про іншу і глобальну цифру. За час широкомасштаб, під час широкомасштабного вторгнення в області пошкоджено понад 17 тисяч цивільних об'єктів. В цьому контексті я нагадаю, що в березні була анонсована така п'ятиступенева, або це окремих 5 проєктів роботи по відновленню під егідою ООН. От в цьому напрямку рух якось вже відбувається, триває? В цьому напрямку рух дійсно триває, і ми його не зупиняли. Маленьку поправку зроблю. 17 тисяч пошкоджених чи зруйнованих об'єктів. В нас деякі об'єкти є, ми зараз систематизуємо, де є потрапляння двічі. Ну, наприклад, ми воно попало, відновили, в нього ще раз попали. І там кількість цих об'єктів біля 14 тисяч, в 3 тисячі там більше 2 раз потрапляли. Це ми фіксуємо прильоти по будівлям, що стосується цифри 17 тисяч. Що стосується проєктів 5, ми подали зараз 10 ще проєктів до Агенції відновлення України, яка головою наєм. Ми домовилися з урядом Данії, з нашим офісом, який співпрацює з іноземцями. Ми чекаємо на відкриття чрезвичайного консульства Данії в Миколаєві, де представництва. Також дружні країни – Франція, Молдова, Германія, Казахстан – теж беруть, ну, йде, Казахстан точно визначився з об'єктом, а інші держави ще додатково беруть окремі об'єкти, великі, для відновлення. Тобто ця робота йде. У нас є питання щодо умов, скажімо так, Світового банку, щодо кредитування, щодо проведення робот, і зони 100-кілометрової від лінії фронту, на жаль, є там 30, 50 і 100. Це є в нас нагальна проблема. Ми зараз цим працюємо, щоб іноземні компанії могли в нас відновлювати працювати. Вони хочуть, але є обмеження щодо безпеки. Тому робота в цьому плані ведеться, ведеться дуже активно, і в тому числі це питання піднімалося на конгресі, який був в четвер, 20-го числа, в Києві під головуванням президента. Пане Віталію, ви кажете, Казахстан, зокрема, визначився з об'єктом. Тобто зараз, як ніколи, війна зробила з очільників областей таких менеджерів, які мають пропонувати, щоб брали під опіку донори конкретні зруйновані об'єкти. Як ви це робите? Ви продаєте безпосередньо можливість знаковості, щоб, скажімо, та чи інша країна потім в межах своєї країни розповідала про цей об'єкт, про його цінність, скажімо, духовну? Чи ви, які напрямки безпосередньо цієї діяльності, щоб зацікавити можливих потенційних донорів тим чи іншим об'єктом? Дякую. Ми, як інвестняні, виступали ще до початку широкомасштабного вторгнення, і в нас там реалізовано, наприклад, під час війни навіть проєкт з вітрогенераторами, в тому числі детекс датської компанії Vestas. Тобто вони закінчили проект, першу чергу, дуже великий, під час війни працювали, будували. Що стосується, як ми це робимо, ну, перш за все, це держави і країни, і міста, які хочуть допомогти. Вони пропонують допомогу, і в них є свої власні програми чи гроші. І, наприклад, там, в Данії є програма там одна. Вони можуть відремонтувати чи відновити школу, лікарню, дитсадочок. І ми їм пропонуємо те, що вони можуть зробити. І далі ми пропонуємо все, а вони обирають для себе, що вважають найціннішим, чи буде
більше ефекту від цього. Тому ми працюємо по всіх напрямках, і зараз, я думаю, в цьому році будуть вже результати і приступимо до роботи. Зазначу окремо, що відновили за допомогою військових разом з донорами, разом з спонсорами 24 United 12 мостів. Ще два в процесі, і цим ми дуже пишаємося, що дуже швидко це зробили. Тут Тетяна на початку згадала про обстріли Очаківської громади, і це ж далеко не поодинокі такі інциденти, скажімо так, випадки фіксуються. І от попри це, напередодні в самому місті, в Миколаєві, відбувся концерт. Такий досить потужний нашого українського артиста Лауда, і це відбулося в будинку офіцерів, здається, так? Готові вже люди до таких от розважальних заходів, чи справді вони вже потребують, напевно, таких? І от ваше особисте ставлення до цього? Моє особисте ставлення, що треба відновлювати життя. Люди потребують, люди ті більше 200 тисяч, які не виїжджали з міста, вони жили більше року в напрузі, вони повинні відновлювати своє культурне життя. Потроху ми це будемо робити, зважаючи на оперативну обстановку. Очаків, на жаль, обстрілюють майже щодня. Цього тижня обстріляли ще Баштанську та Снігурівську, Баштанський та Миколаївський район, трохи без жертв, але це поганий знак, тому що вони шукають щось, бояться дуже контрнаступу. Зараз зосереджений ворог на пошуку наших там логістичних якихось шляхів, яких в нас немає. Та вони там, я скажу, вони вдарили по об'єкту по Снігурівку. От три об'єкти, це три там, де стояли російські війська. Тобто в них немає розвідки, вони не бачать, що там відбувається, але вони вдарили там, де самі знаходилися під час окупації, роблячи висновок, що, можливо, там будуть розміщені хтось. Тобто там було три пусті будівлі, але ситуація такова, що Миколаїв потребує відновлення повноцінного життя, дуже багато людей, і ми будемо намагатися це робити. Що ж, дякуємо вам, пане Віталію. Нагадаю, що на зв'язку з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Хотів побажати гарного, спокійного дня, але знаємо, що почервоніла разом з Запорізькою областю. І прямо просто зараз у вас лунає повітряна тривога, так, пане Віталію? Можливо, ви просто... Відпускаємо вас. Будьте обережні, стежте за нашим ефіром, в тому числі орієнтуйтеся на карту повітряних тривог і бережіть себе і своїх близьких.